стоя ззаді. Якщо мене його застука, буде вади стоя. Стати. Вона моя помічниця, вона моя головна опора. Вона нянька мене, вона вчитель для меншої. Любить малювати, вона любить прибирати в хаті те, чого я терпіти не можу, саме головне. Вона любить дітця. Я попаяю, мою посуду, все метаю на пихать. Бере віника, позамітає кругом, особливо якщо вона може зранку забути, але якщо я маю прийти з роботи, то я приходжу зазвичай в чисте приміщення. Бо це її, вона врахує це своїм обов'язком і вона не дає нікому, мене менше замітати не вміє, бо їй просто не дають віник в руки. Ну я мою, і ви бачите, самі. Коли вона народилася, на третій день їй поставили помилковий діагноз порок серця. На той час операції ще не робили на немовлятах. І мені сказали, що дитина жити не буде. І синдром Дауна в мене, так як то опровергав той діагноз, і це означає, що моя дитина житиме. Це було, мабуть, я, мабуть, єдина мама в світі, яка відчула при цьому радість. Мужик, ти чого? Мужик. Мужик. І мене любить. Таня вміє малювати, Таня вміє прибирати, Таня вміє мити посуду, Таня вміє допомагати мені на кухні. Вирощайте капотик. Мені капотик. Вона вміє в'язати крючком, але це їй не подобається. Вона вміє робити вироби з бісеру, але з кимось того, що я їх не вмію робити. Нібота такої люди йоблять. Ну, моя мама теж не любить, не їбачі. Я йду. Вона класна. Ну, сніматися багато люблю. Там ще дівчинка печиво робить і розмальовує його. Ой, я теж розмальовую, пам'ятаєте? Чи ні? Я її жати мені дивую печиво, середки. То я його виїбаю. Я, як мама, дуже сильно оберігаю дітей. Я боюсь, що вона не зможе. Я боюсь, що їй в неї не вийде, що вона когось підведе. Мабуть, щоб мені більше повірити в її сили. Ну і щоб їй повірити в своє. Скажи, готова працювати? Ага. Що ти будеш сьогодні робити? Не знаю. От перед тобою що є зараз? Розкажи. Мока і мишка. Будеш мисти, чи будеш мені допомагати інгредієнти давати? Розкажи. Чи будеш все? Бери цукор, відкривай. Я собі беру ложечкою, набираю. Взагалі там беремо половину. Пів стакана цукру. Я собі потримаю одною, навірно, стакан. Незручно, тобі поможу так. Давай сюди ми скинемо оцю от половинку, оцю одну відрізай і скидай її туди. Так, і в бік тягни трошки, так, все є. Я пам'ятаю на початку проєкту, і ви, і Люда звертали на те увагу, що даси ж там і зробити там щось таке, там помити посуд, там чи щось такого плану. Я така от говорила з цими дівчатами і думаю, а що ж це за робота така, що це за поміч такий там, помити мені посуд. Я думаю, що а в будь-якому випадку вона це робить вдома і кожен це вміє. Коли до мене прийшла Таня, я не давала їй роботу такого плану, що там щось допомогти просто чи принести, а ми з нею повноцінно робили все від А до Я разом. Тобто я показувала або казала, що необхідно зробити, і ми вже разом це робили. Я буду тоді ще показувати, я вам теж так само зминаю. Одну кучу. До плюсів це те, що в принципі жодної не було роботи, від якої вона відмовилась. Чи вона не зробила би, наскільки вона могла, наскільки вона зробила. Будь-яка людина, яка робить щось вперше, я думаю, на такому рівні і зробила би, як і Таня. Там ще внизу квітка вийде. То чекай! Я все яжу. Відкривай, виймай це на лишнє. Я рано.
спробувати його запалити спочатку. Так вона цю третю, вона третю. Ну, можливо, це таке моє. Я собі так думаю, я це не дуже люблю робити. А Таня його робить, вау, думаю, клас, була би вона в мене, вона би робила саме цю частину роботи. Можливо, не в повному обсязі, так? Тому що на деяких елементах потрібна швидкість, щоб тут не згоріло, щоб тут швидше його виконати. Ну, то є така своя доля процесу, а в Тані ну, трошки не вистачає швидкості до цього. Тобто, якісь такі, саме бути помічником, взагалі можна, супер. Тобто є, можна дати напрямок роботи, потрібно зробити це, якісь підсказати, що як має бути, і вона виконує все. Дивись, перше, яке ми робили, ми дійсно робили на продаж, це була акція по збору коштів, ну це була благодійна акція. Продали набори, які ми зробили, і передали кошти на лікування дитині. Все, супер. І ще до нього рано, ще він зараз буде рости. Після 15 хвилин можемо додати трохи температури, і він буде швидше підростати і швидше. Чуєвізуйся. Тебе хоч сок тече? Навіть я ще не знаю, може ще мало часу, щоб я робила аналіз, подобається їй це чи ні. Воно ходити їй подобається, робити їй подобається, але так, щоб вона досконало знала його. Щось то може вже пробив. І нерви беруть. Глянь на мої зефірки. Страх бере. Магазині отакі, от а в мене глянь, які кнедлики. Нічого не плачу. Таня. Йдемо робити чай, Таню. Пошлі, будемо робити чай. Вони там ліпкі з тої сторони. Ну, немає таких знань, якби в кулінарії, що і як повинно бути. Але це все, якщо його повчити, якщо його побачити, як хтось робить, можливо. Чи почитати, це все можна робити, аби було бажання.